Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні Одеса вшановує 80-ту річницю звільнення Одеси від фашистських загарбників. Ми пам'ятаємо тих героїв, які звільнили наше місто. Ми нащадки цих людей. Сьогодні знаємо, що таке війна. Ми бачимо, як знову ракети руйнують наше місто, руйнуються домівки, сім'ї вимушені розлучатися один з одним, та місто стає трохи порожнім. В серцях багатьох людей, коли вони чують про Одесу, завжди навіюється радість. Всі знають, що наше місто – це місто спокою, місто миру, місто радісті, де пліч-опліч живуть різні народи та різні люди. І сьогодні, хоч була і тяжка ніч, зривалися ракети, але це сонечко, яке зігріває наше місто, нагадує нам про те, що Пречиста Божа Матір, Господь завжди з нами. Ми молимося про загиблих героїв, про їх вічну пам'ять. Ми молимося і про тих наших героїв, які сьогодні стоять в окопах та боронять нашу країну, боронять наше місто та дають нам спокійно жити. Ми віримо про те, що в наше місто в скорий час повернеться мир та злагода. Всі, хто від'їхали, повернуться. Всі ті, хто в окопах сьогодні боронять нашу країну, повернуться додому живими. І ми продовжимо жити, прославляючи наш город та Господа нашого Ісуса Христа за Його великі милості. Зі святом вас!